голову запрокинул, рот открываешь, и артерию нащупал. Ушко к рту, смотрим, да, на живот, на грудную клетку. Студент 5-го курсу Запорізького державного медичного університету та лаборант тренінгового центру Іван Єлуженко показує, як можна оцінити стан травмованої людини. Ми прибігаємо на місце події, бачимо, лежить людина. Перше, що ми робимо, оцінюємо свідомість. Тобто ми громко говоримо «чоловіче», «жінко», тобто перевіряємо за свідомість. Якщо людина в нас не реагує, далі ми приходимо на тілесні поштовхи. Тобто ми підходимо до постраждалого, стаємо свою позу і хорошенько його трясемо. Далі, якщо він в даній ситуації не реагує, далі ми переходимо до оцінки дихання та пульсу. Тобто ми закидуємо йому голову, відкриваємо рота, чуємо своїм ухом, дихає він чи ні, відчуваємо та дивимося на грудну клітку. І перевіряємо, є в нього пульс чи ні. Якщо в нього пульс та дихання є, ми йому даємо устойчиве положення на боці. Після цього розповів, як можна зупинити кровотечу у руках та ногах. Для цього можна використати, зокрема, джгут. Його треба накласти максимально високо від ушкодженої ділянки, каже Іван Єлуженко. З підручних средств ми беремо будь-яку ковдру, постирадло, м'яку тканину та робимо принцип закрутки. Ми робимо два вузла та між цих вузлів вставляємо закрутку. Тобто це може бути рукоять від якогось молотка і таким принципом закручуємо джгут. Ми пишемо буковку «Т» турнікет та час, коли ми його наклали. Час, на який може бути накладений турнікет та взагалі будь-який кровозупинний джгут, це приблизно 1,5-2 години. Після цього ми переоцінюємо стан хворого. Тобто ми можемо послабити джгут і подивитися, якщо кровотеча зупинилася, можемо надати якусь іншу допомогу. Якщо кровотеча знову почалася, знову затягуємо джгут. Якщо ми говоримо, це травматична ампутація кінцівки, тут вибору у нас немає. Ми як наклали джгут, більше ми нічого не робимо. Якщо джгут не зняти більше після 6 годин накладання джгута, в цьому випадку буде повністю некроз кінцівки, тут тільки ампутація. Також Іван Єлуженко показав учасникам тренінгу техніки, за допомогою яких можна транспортувати травмовану людину. Беремо за підмишки. Беремо за пахви, тобто так він у нас максимально зафіксований. Далі ми використовуємо принцип правтека. Своєю рукою я беру кисть травмованого, ось я максимально зафіксував все. У цей момент у мене одна рука у замку, ось бачите? Ця рука використовується, щоб зафіксувати шийний відділ хребта. Я трохи нахиляю на себе постраждалого і починаю тягнути, перетягувати. Вчитель історії та географії Запорізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7 Іван Свердлов прийшов на тренінг, аби поновити знання з домедичної допомоги. Перше – це паніка. Всі панікують, ніхто не може зрозуміти, що потрібно робити. І найголовніше – відпрацювати, щоб без паніки надати першу медичну допомогу. Зненацька все розпочалось, ніхто навіть і не міг собі уявити, що буде війна. Я на даний момент навчаюся у медичному коледжі нашому Запорізькому. Зараз ми вчимося дистанційно, тому я вирішила додатково для себе все ж таки на практичних заняттях подивитися і спробувати, адже на даний час нам це необхідно. Подібні тренінги з різних тем у Запорізькому державному медичному університеті відбуваються щодня безоплатно з першого дня війни з 24 лютого. За цей час їх відвідали до 1000 осіб, каже доцент кафедри медицини катастроф та військової медицини Олег Льовкін. Викладачі проводять тренінги для медичних працівників наших лікувальних закладів міста Запоріжжя та Запорізької області. Домедична допомога – це для волонтерів, для немедичних працівників, для лікарів теми з надання медичної допомоги не дуже актуальні, а вони і так дуже гарно працюють. Тому наші теми стосуються більш організаційних моментів – це проведення медичного сортування, первинного та вторинного медичного сортування в лікувальних закладах. За словами Олега Льовкіна, записатися на тренінг охочі можуть, зателефонувавши до адміністрації медичного університету. Новини на Суспільному. Запоріжжя.